Доброго ранку, у студії Андрій Паньків, вітаю вас. Представницю франківської фірми, яка займається міжнародними перевезеннями, Тетяну Охоцьку травмували. Про це вона вчора розповіла журналістам Суспільного. За її словами, двоє чоловіків у пункті видачі дозволів Львів-Винники накинулись на неї. Жінка пов'язує цей інцидент частково зі своєю участю у програмі «Тема дня», яка вийшла у вівторок, де вона розповіла про корупцію при отриманні дозволів на перевезення товару до Польщі. Деталі з'ясовувала моя колега Каріна Борисевич. Івано-Франківка Тетяна Охоцька показує синці та травмовану ногу. Жінка розповідає, що у Винниках Львівської області отримувала дозвіл на перевезення вже четвертий рік. Досі подібних випадків із нею не було. Ми стоїмо, чекаємо. Ми поїхали з тим, що є певна кількість дозволів, впевнені були в тому, що ми їх візьмемо. Приїхавши туди вночі, ми побачили, що там невідомі люди сидять. І в них вже на руках сформувався, скажімо, за один день неповний список із 700 чоловік. На запитання, що це за люди, де ці люди, чи можна взяти в живій черзі цей дозвіл, нам там грубо відповіли і сказали, що він формувався там на протязі якогось періоду часу, але не зрозуміло, чому люди, скажімо, ходили якісь списки, складали, якщо не було ніяких дозволів. Тоді заходять моментально двоє чоловік і кажуть один до одного: «Виноси її». Я до працівників Укртрансписа, які кажу: «Хлопці, дзвоніть в поліцію, що ж це робиться?» Кажу: «Вони мене насильно, у мене синяки з однієї сторони і з другої сторони, вони мене насильно за руку, тут за руку починають тягнути, ну це два мужчини, я жінка 1,60 м росту, а там дуже такий прохід вузенький. Я що, ну це було секундне діло, вони мене витаскують силою, навіть я навіть якби і хотіла вирватися там і сама вийти, це неможливо було. І тут в пройомі між дверима у мене нога просто застрягає, і один із них силою натискає на цю ногу, і от результат — травма. Тетяна Охоцька каже, що своїх кривдників особисто не знає. Після цього інциденту на місце викликала поліцію. Проте цих чоловіків вже там не було. Речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська відмовилася коментувати цю ситуацію, посилаючись на те, що не знає про випадок, який трапився у пункті видачі дозволів Львів-Винники. Пообіцяла з'ясувати подробиці і розповісти завтра. Каріна Борисевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Нагадаю, водії вантажівок протестували у понеділок 23 вересня під будівлею Кабінету міністрів. Їхньою вимогою було збільшити кількість дозволів на перевезення в Польщу. Захід за участю велосипедистів «Критична маса» розпочнеться сьогодні о 19:00 в Івано-Франківську. Стартуватимуть учасники біля пам'ятника Івана Франка, що поблизу готеля «Надія», розповідає організатор Андрій Котлярчук. Що таке критична маса? Це недовготривалий заїзд для популяризації велотранспорту. Проводять такі заходи не тільки у Франківську, але й у багатьох містах світу упродовж десятиліть. Ми доєднались до цього руху тільки позаминулої весни. Участь можуть брати усі бажаючі, але, звісно, мінімальні необхідні вимоги до пересування на велосипеді існують. І ми їх дотримуємось. А саме, справний велосипед, світловідбивачі, ліхтарики та знання правил дорожнього руху. Використання шоломів теж вітається. Діти можуть брати участь у супроводі батьків. Темп нашої покатеньки досить неквапливий. Маршрути намагаємось обирати прості та безпечні. Також їздимо парком та велодоріжками. І кінопоказ «Просто небо» у Палаці Потоцьких відбудеться в Івано-Франківську сьогодні. Глядачі матимуть змогу переглянути українсько-італійський комедійний фільм, знятий Андреа Маніані, розповідає представниця комунального підприємства «Простір інноваційних креацій «Палац» Людмила Лінник. Наш традиційний п'ятничний кінопоказ «Просто небо» у Палаці Потоцьких. Ви зможете переглянути фільм «Ізі». Це копродукційний фільм українсько-італійський, комедійний. Фільм розповідає про 40-річного італійця, такого собі невдаху, який за проханням свого брата везе в Україну з Італії у таке наше карпатське село тіло загиблого померлого заробітчанина. Ну, здавалося, починається все так дуже печально і трагічно, але насправді це комедія легка, з гумором і теж така трохи на злобу дня. Це наразі всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. А надалі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами.